Вітаємо! Ви дивитеся марафон «Єдині новини». В ефірі інформаційна служба «Інтер». Мене звати Олексій Фадєєв. 7 жовтня був ювілей особи, яку більшість українців людиною навряд чи назвуть. Свій день народження відзначив Володимир Путін. Президент Росії, тиран, військовий злочинець, розпалювач війни. І, ну, я не буду це слово казати, мені заборонили поки що редактура це вживати. А від усіх українців зичимо йому не здоров'я, швидкої поразки і довгої болісної смерті. Або ще краще, до вічного ув'язнення. Як то кажуть в Одесі, до 120 лет. Ми говоримо сьогодні, ясна річ, про диктаторів, диктатуру та про те, як і чим завершується будь-яка диктатура, хоча це і так відомо з культури і історії. Наші гості сьогодні – політолог Микола Давидюк. Добрий день. І добрий день, добрий вечір. І експерт Валентин Гладких. Добрий вечір. Пане Микола, пане Валентине, вітаю вас. Отже, то що, Путін – тиран чи ні? І чому, якщо так? Я думаю, це навіть питання, яке не підлягає обговоренню. Питання, коли цей тиран понесе відповідальність і понесе покарання. Я, наскільки знаю, що одне з таємних червоних ліній, які Путін просив у Заходу, не називати його Гітлером, не порівнювати його з Гітлером, і друге, не називати Росію державою-терористом. Тобто це те, чого він насправді боїться. І це, власне, те, на що ми повинні як держава тиснути. І мені здається, що якраз таки страх будь-якого тирана, зрозуміло, що це впасти, полетіти вниз, саме тому от в нього це все оточення, це все такі пристарілі ось ці СНБОшники, да, які точно там ні на що не здатні, він спеціально їх так підбирає, тому що боїться, що за всі ці злочини, які він за 22 роки зробив, ну от в першу чергу найголовніше це військові злочини в Україні, йому доведеться відповідати. І, до речі, ще на переговорах він постійно теж нагадує, що президенти не несуть жодної відповідальності за свою діяльність, і тому він не хоче ні в Гагу, нікуди, через це і так дуже мало подорожує, нікуди не виїжджає, намагається сидіти в Росії, тому що розуміє, що дійсно те, про що ви казали, історія нам, політиків деяких говорить, що сталося з Мамаром Каддафі, що сталося з Саддамом Хусейном, що сталося з Усамо Бен Ладеном і з багатьма іншими. Тобто, по великому рахунку, ось це 70-річчя, це останній день народження Путіна, і зрозуміло, що він точно завершить точно так же, як ті три недоісторичні персонажі, про які я щойно говорив. А як вважаєте, чому він так наполягає на тому, щоб його не називали там тираном, диктатором і так далі, і Росію країною терористом. Це той самий механізм, через який, знаєте, алкоголіків змушують казати: «Добрий вечір, мене звати так-то, і я, значить, алкоголік». Це те саме? Я думаю, що це внутрішній страх завершити, от якраз як Каддафі, як Бен Ладен, завершити як інші диктатори. От він боїться цього дуже сильно. Він став на цю дорожку, але думаю, що він буде виключенням. Але насправді Путін ніколи не був виключенням. Наприклад, на своїй посаді він явно буде як Ніколай II, і він точно саме буде як Горбачов, він розвалить Росію. Точно так же він і завершить, якраз як ці з'їхавши з глузду диктатори, яких просто потім догнала смерть. Чи гільйотина, чи протестувальники, які застрелили на вулиці, чи там розстріл. Тобто, по великому рахунку, нього нічого не відрізняє там від Ніколая Чаушеску, тільки питання, чи це зробить міжнародна судова інстанція, чи це зроблять його там власні якраз такі громадяни, які виведуть його. Так само, як Каддафі, котрий помер під ударами НАТО, по стихійною силою якого він завжди, як він писав в своїй, значить, там, де він там, в Зеленій книзі чи ж де, завжди в Конституції Джамахірії. Да, Джамахірії. Пане Валентине, як закінчить Путін, на ваш погляд? Ну, він помре. Ні, ну точно, ми всі помремо, хтось раніше, хтось пізніше. Ну, так і... Насильницькою смертю чи в довічному ув'язненні у камері? Боюся, що це за великим рахунком не має значення, тому що у нього зараз, в принципі, є дві опції. Ну, опція номер один, яку він на сьогоднішній день намагається реалізувати. Намагання уникнути покарання. Ну, тобто, грубо кажучи, да, як злочинець, який там колись злочин скоїв, так, а потім все життя ховається, бо боїться бути викритим і притягнутим до відповідальності. Ну, але якщо є ну, терміни давності щодо деяких злочинів, ну, то щодо воєнних злочинів і злочинів проти людяності термінів давності нема. Ну, і тому да, буде намагатися всіляку от просто уникнути покарання і притягнення до відповідальності. Хоча за фактом ми прекрасно розуміємо, що він вже притягнутий до відповідальності. І вся та сукупність кроків, які здійснило світове співтовариство, цивілізований світ, щодо нього, це також можна вважати ну, актом
певним дисциплінарне. Це один момент. І друга опція у нього – це все-таки бути притягнутим і бути покараним. Ну, тут є вже простір варіантів також, да? Покараним в який спосіб. Ну, може ув'язнений, може страчений, може просто десь там загине, може суб'єктом будуть там, я не знаю, там міжнародні органи юстиції, можливо суб'єктом будуть якісь люди з його власного оточення, можливо якісь там, я не знаю, дійсно непрогнозовані стихійні події відбудуться. Ну, але в принципі, тобто, якихось, як би сказати, в минуле вже немає вороття. Ну, тобто, він ніколи не поверне собі навіть той примарний, цей ілюзорний статус, ну, людини, яка в світі там, якщо там не схвалювалася, то принаймні сприймалася, ага, да? Ага. З якою принаймні говорили. Ну, з ним нема про що говорити. Те, що коли Зеленський сказав, що ми готові говорити з Росією, але вже не з Путіним, бо путінський режим, ну, для нас не є, не те, що там прийнятним, тому що там нам подобається чи не подобається, ну, тому що він просто по самим базовим параметрам своїм, він є таким, з яким не можна про щось домовитися. Ну, просто, да, як це я казав, що, ну, якщо там, з голодним крокодилом, який хоче вас жерти, про що з ним хочете домовлятися? Ну, у нього явно антагоністичні інтереси. І всі ці розмови їхні, що давайте там про щось говорити, які зараз там дедалі частіше лунають, вони абсолютно в нікуди. Ну, тому це ж не тільки зеленська опозиція. Ви ж розумієте, що насправді така сама позиція підтримується за великим рахунком і всім іншим. Подивіться сьогодні, хто привітав Путіна. Ну, там немає жодної, як би сказати, ну, фігури на політичній дошці, яка б, ну, була фігурою, а не пішаком. Ну, там, я не хочу принижити ті держави, ні, да, глави, які ні, там прилітали. Точно чучело крокодила. Ну, але треба прекрасно розуміти, що все-таки розуміємо, що вони тією чи іншою мірою, ну, залежні, мабуть, від позиції цього персонажа, або їм був просто ідеологічно близькі. Тобто, да, якби ворон ворона, як то кажуть, дурак дурака відійти здаліка. От вони, в принципі, тирани, тиранів, вони схильні також об'єднатися. Тому, ну, майбутнє вже, в принципі, зрозуміло. І, ну, знаєте, я навіть не маю що смисла це обговорити. Ну, як правильно сказав Микола, ну, це пункт призначення, він, в принципі, зрозумілий. Так, абсолютно. І місце в історії, до речі. І місце в історії. А от яке буде місце в історії? Поруч з Гітлером? Ні, буде ще гірше. Знаєте, чому Гітлер сильніший, ніж Путін? Чому? Гітлер прийняв останнє сильне рішення. Mm-hmm. Він зняв відповідальність з суддів і з офіцерів, які мали б це зробити, а Путін боїться. От аналогічно, чому Німеччина, програвша Німеччина, сильніша, ніж програвша Росія? Німеччина чесно вийшла, сказала, скільки ми повинні заплатити репарацій, так, щоб зняти так, цей позор так, із себе так, на сотні років. І пройшла і їм сказали, їм дали чек, сказали, платіть. Вони кажуть, нам треба 30 років, 50 років, але ми заплатимо, платіть. Так, так. Росія боїться. Абсолютно. Розумієте, от є програвші сильні, а є програвші... Крім того, Німеччина має, наскільки я знаю, якісь соціальні програми спеціально для євреїв. І це так, і програми переселення, і програми підтримки імміграції. От, і тому то це якраз таки різниця між Росією і Німеччиною, між Путіном і Гітлером. Путін в своїй ницості військових злочинів нічим не відрізняється, взагалі нічим не відрізняється від Гітлера. Аналогічні людоненависницькі злочини. От просто аналогічні. Тільки він це робив в 21 столітті, і ми це все бачимо. Ми бачимо Бучу, ми бачимо звільнені міста Запорізької області, Харківської області, Херсонської так, області. Так, так. Просто оце, замордовані оце, люди. З золотими коронками мене, мене просто... Ось це демонстрація путінізму, як філософії і ідеології. І Путіна, як лідера цього всього. Британська розвідка каже, що він сам віддає накази генералам. Значить, він сам є співучасником і лідером якраз ось цих злочинів. Тому зрозуміло, що він повинен за це відповідати. Однозначно. Ну, от, але є розумні диктатори, да, наприклад, Франко, який залишився при владі, перейшов на сторону якраз таки Заходу і почав співпрацювати, потім вернув монархію конституційну і помер. Путін не додумається до цього. Чи був в нього шанс? Так, був. Але ось ці ядерні погрози кожного дня, кожен раз, коли він програє чергове місто, чергове село, погроза ядерної зброї, погроза ядерної зброї. Тому уже світ не матиме права йому дозволити доживати. І це дуже важливо. Але світ треба переконувати і нагадувати. Бо, розумієте, 2-3 заяви Ілона Маска, і всі вже думають про щось інше. І тут дуже важливо в час медійних маніпуляцій нагадувати істину. Хто злочинець? Хто так, злочинець, хто вбивця, хто пролив найбільше крові в цьому столітті? Це Путін.
І не можна цього спустити. Не можна зараз, наприклад, листопад буде G20, не можна його туди пускати. Росію треба викинути, а на це місце взяти Україну. Він поїде, значить, на Балі, наскільки я розумію, так, в Індонезію. Він на Балі максимум, що може поїхати, щоб просто себе там спалити або покататися на серфі. Хай вибирає, це не наша причина. Але на G20 ми його не повинні впускати. Їхнє місце в G20 повинно бути викинуте, як їхнє місце в G8. А є ймовірність, що його там просто візьмуть? Ну, дивіться, я думаю, що поки немає судових рішень і вироків, тобто це малоймовірно. Знову ж таки, зараз про це почали говорити, але боюсь, що поки що ні. Але викинути його з цієї установи, з G20, з інституції ми можемо. І це треба робити. Чи можемо ми зайняти їхнє місце? Можемо. Знову ж таки, це ж не чисто економічний блок, де міряють економіки. Абсолютно. Це політичний блок. Це політичний блок, стратегічний блок. Ми можемо туди входити 100%. Маємо, як докластися, абсолютно підтримую. Таке питання. Все ж таки, не лише про ювіляра говоримо, а взагалі про ідею тиранії. От цікаво, що, ну, ви ж знаєте 100%, що далеко не кожен диктатор приходить як диктатор, так? Лукашенко свого часу прийшов як демократичний молодий лідер. Глава колхозу. Так, я вам скажу, глава колхозу прийшов. Так, і Каддафі прийшов, Пак Чон Хі, він, корейці визнають південні, він заклав підвалини економічного зростання, оцього економічного дива. В якому момент Путін став диктатором? От в кожного є той момент, коли він стає диктатором. Саддама це була оця конференція партійна БААС, коли він почав говорити, ти винен, вивів цього когось із посадовців. Я думаю, що Путін ішов диктатором. Ось ця фраза, якщо читати літературу ось цих всіх олігархів, да, вони його вибирали як слабкого лузера. А він ще ж там грав, що ой, я не хочу, я не знаю. Це ж уже тоді була гра. Він хотів бути. От я, наприклад, дивився старі фотографії. Він вже біля Горбачова ошивався, там зонтик носив, Собчаку сумку носив, там ще. Він давно хотів, він давно це планував, він давно... Ось ця захватничество ФСБшне, воно в нього в крові. Розумієте? По-перше, по-друге, якщо взяти і розложити його психологічний портрет, то це якраз таки закомплексований диктатор, кривавий, моль. От, який вже тоді хотів. Тобто ось ці образи за розвал Радянського Союзу, ось ці образи за там приниження його в Німеччині, ось це все він збирав. Це людоненависницький до України через свободолюбивість українців. Ось це все було вже тоді. Тому заходячи, йому тоді доводилось вдавати з себе такого слабкого КГБшника, який може там зайти і бути управляємими олігархами. Але то, як швидко він їх почав різати... І забирати їхню власність, забирати їхні статки, забирати нафтові компанії, забирати телеканали. Це говорить про те, що задум був уже тоді. І знову ж таки, скільки людей зникло, скількох людей вбили. Наприклад, всі ці речі, наприклад, там... Політковська по Кавказу. Чисто путінський сценарій. Після Політковської ніякої інформації немає. Але це все планувалося. Це як приклад. А знову ж таки, в кожному регіоні була своя Політковська. Про неї просто не говорять. Тому я більш ніж певний, що він заходив диктатором, просто грав роль ось такої слабкої кукли в руках олігархів, але точно мріяв до кривавих режимів. От з цим пов'язано моє питання. Це, звісно, моя параноя зараз його змушує мене ставити. Ви вважаєте, панове, що Путін дійсно такий от настільки хитрий і розумний, що він, значить, там пролавирував, значить, між цими всіми фігурами і шляхом таких хитрих якихось схем виліз нагору? Чи він був просто ставленником, який, ну, зійшов з катушок і почав там, типу, зводити рахунки з тими, хто його поставив? Як вважаєте, яка більше теорія вам? До серця, що називається. Ні, так тут справа ж не в теорії. Є, по-перше, дуже, ну, і багато літератури, да, не буду переповідати, для тих, хто хоче легко і приємно для себе це зрозуміти. Є класний серіал, ну, документальний, називається «Як стати диктатором» або «Як стати тираном». На Нетфліксі він є. Там якраз, власне кажучи, розглянути деякі методології і методи. До речі, про Путіна там не йдеться. Ну, так, коли його знімали, просто дещо інше. Просто якщо порівнювати насправді там північно Корею і Росію, то між ними все-таки є прірва, навіть станом на сьогодні. Ну, якщо порівнювати Каддафі і Росію, між ними також є прірва. Ми можемо їх не любити, але є наукова чесність просто. Так? Так, а прірва якого штибу? Це культурна, не знаю, цивілізаційна, онтологічна? Як понятійна. Ну, тому що російський політичний режим можемо характеризувати як гібридний, да? Тобто авторитарний. Так, на сьогоднішній день він тяжіє, ну, персоналістського відповідного спрямування. Так, на
на сьогоднішній день вони дрейфують в бік тоталітаризму. Тобто дрейфують, але наразі ми не можемо говорити, що російський політичний режим став тоталітарним. Я думаю, що війна і оголошена мобілізація перевела його в якраз таки в режим тоталітарного. Ні, я кажу, що він через те, що рухається. Це вже захват людей, це вже якраз таки примусове стимулювання. Ну, знову ж таки, повертаючись до фільму, ну, окей, не фільм зараз наше обговорення, але я думаю, що це якраз уже елементи тоталітарного режиму, і знову ж таки, міжнародні військові злочини, він як міжнародний злочинець. От я думаю, що навіть не це для нас зараз принципово. Для нас принципово його покарання. Так, те, чи він ішов маріонеткою, чи він був маріонеткою, а потім став кровавим диктатором, я думаю, що зараз навіть не принципово. Принципово відповідальність за 22-й рік, за 14-й рік, за 8-й рік. Знову ж таки, він зрозуміло, що і своїх маріонеток має. Медведєв типова маріонетка в його руках, чиїми руками він почав анексію Грузії. Теж історія, от, але я думаю, що все ж таки він грав роль, от, так, він не був там суперсильний, він не був, тобто, але він хотів. Це 100% по ньому видно, і ось ці плани негативні по відношенню до України, вони завжди були. Вони завжди виношувались в його голові, і ця ненависть просто почала проростати, коли він зрозумів, що його час прийшов. Можна я поставлю питання? Пане Валентине, чому, як ви вважаєте, в нього така фіксація на Україні? Чи це не його особиста фіксація, це фіксація взагалі російського там, не знаю, спільноти. Ну. Так, а що на Україні? Ну, просто Україна – це Україна, ще один з об'єктів. Україна – це погано, значить, націоналізм – це погано, і так далі, і так далі. І українці тут… Ні, а хто добре? Ну, тобто, от ми говоримо, вони Україна – це погано. Угу. Питання, а хто добре для Росії? Угу. Ну, грузини – це погано, тобто, країни Балтії – це погано. Північна Корея – це добре, Куба – добре. Да, Північна Корея, до речі, да, непогано. Іран – добре. Ну, тобто, насправді, тобто, треба розуміти, що Російську Федерацію сьогодні підтримують, ну, чимало тих політичних режимів, які виступають проти наявного світового порядку. Ну, і саме тому вони перебувають на маргінесі цього світового порядку. Ну, більше того, його підтримують… І воліло би його диктувати, але не йдеться. Да, бо архітектори нинішнього світового порядку да, є значно сильнішими, тому цей порядок досі тримається. Тому що ті, хто за, на сьогоднішній день значно сильніші, ті, хто проти. І тому що ті, хто за, на сьогоднішній день створили умови, які є прийнятними і бажаними для левової частки населення. Так, да, і коли всі ці чмошники, вибачте, завислів, розказують про дикий якийсь там захід, але чомусь гроші тримають на Захід. Так, і дітей чомусь повідують західний спосіб життя. Так. Ну, тобто, так, розумієте, що в чому справа. Да, щось так. Патріарх Кирил не носить якийсь там сонячний годинник. Ну, да. Якийсь, і їздить на Майбахі. Чи як його там? На Майбахі, коротше, він їздить. Слухайте, у нього є все. Давайте так говорити. Тобто, прикол полягає в тому, що класика жанру – декларувати якісь принципи і цінності значно легше, ніж їх втілювати. Ну, і це лицемір, чи вони в них є ці принципи? Ні, ну вони ж декларують, що там розвищений захід, коротше, що там пошук задоволення, культ споживацтва. Тобто, от ми ні, ми духовні, у нас там щось. Це, але насправді за цією риторикою нема ніякого змісту. Це брехня. Ну, тобто, не більше, не менше, це брехня. Я розумію талібів, хоча б там. Я розумію шахідів, тобто, умовно кажучи. Ну, я не можу так мати, я не поділяю, але я принаймні розумію, тобто, що ну дійсно. Там в силу певних причин є певний тип свідомості, і вони його намагаються реалізувати. Але коли ти з одного боку одним говориш одне, а сам абсолютно інакше живеш, ну то це абсолютно конформативна суперечність, да, як це називається науковою мовою. Тому цей ну, режим. Ну, він є чужим. Розумієте, в чому справа? Тому що ті, чиїми здобутками він користується, ну, він своєю поведінкою чітко себе їх протиставляє, і вони його не сприймають, бо вони розуміють, що це не більше, ніж мімікрія. І в той же час ті, до кого він апелює, да, оця антизахідна риторика, послухайте його виступ, таке враження, що Путін – це лідер якоїсь постколоніальної держави, яку тисячі років визискували білі колонізатори. Да, і, він, хочуть, да. І він нібито став реально, тобто, боротися з імперіалізмом. Ну, це є рафінова маячня, але це чітко показує, да, на яку аудиторію він орієнтується. Да? Він намагається представити, що Америка – це імперія, що Захід – це імперія. Що ми... Образа на ринку несправедливість, що ми, да, неприбуткові компанії.
компанії з їхніми мільярдними капіталами. Глобалізація, тобто і все інше. Тобто, і зрозуміло, що я, це дуже важливий момент. Я хочу, щоб ми на це звернули увагу, що ця риторика насправді знаходить відгук у певних людей, які не дуже добре розуміють, що таке Росія. Що таке Франція, що таке Англія. Вони розуміють, бо вони з ними мали контакти 150 років тому, да, там, і 200 років тому, і там 60 років тільки там війна в Алжирі закінчилася не так давно. У них ще є історична пам'ять про це. А що робила Росія? Вони не в курсі, да, тобто для них не зрозуміло. Тому вони дійсно пам'ятають ці сантименти до, ну, взагалі, да, тобто цей антиімперський дискурс і постколоніальні студії, вони ж з марксизму виросли, в принципі. Також так. Будемо про це забувати. І не будемо забувати, що значна частина цих африканських держав, їхніх лідерів, да, де відбувалися процеси деколонізації, вони вчилися в Москві. Ну, їм Москва допомагала боротися з колоніальним поневоленням. То зрозуміло, що у них також є якась історична пам'ять. Але вони просто плутають про те, що нинішня Москва не має ніякого відношення до тієї Москви. Ну, що насправді та позиція Москви, да, вона була позицією на експорт. Ну, тобто звільняючи народи Африки від колоніального поневолення, вони щось не поспішають звільняти свої власні народи, які живуть у цій в'язниці народів, від колоніального поневолення. І є ще один нюанс. На відміну від європейських націй, да, імперських, які усвідомили своє майбутнє, да, і оце весь постколоніальний студії, це продукт західної культури, західного інтелектуального життя. Тобто, коли ви приїжджаєте в Сполучені Штати Америки, Columbus Day так званий, да, і вони його дедалі більше якби не дуже толерують, тому що, ну, вони усвідомлюють, чим там відкриття Америки, що це було для корінних, тобто це контроверсійне явище. Що це не відкриття. І вони родні, ну, вони розуміють, що, тобто, ні, для одних це одне, для інших є історія зараз от позиції різних суб'єктів, да, тобто це дуже важливі моменти. А росіяни провели таку роботу, вони переглянули свою цей статус корінних народів Росії або національних меншин в Російській Федерації. Він відповідає тим стандартам, які вони вимагають, власне кажучи, по відношенню до інших. Звичайно, що ні. Подивіться на корінні народи в Штатах і корінні народи в Росії. Це прірва. Так до чого це все веду? Так от, ці народи, вони так само відчувають лицемірство. Чи ви думаєте, коли таліби приїжджають в Москву, то вони реально вважають, що Росія для них це їхній лідер, їхній провідник? Ну, ні, це Тротивний Союз. Бо таліби також пам'ятають. У них були, ну, Афганістаном, а це тривала історія стосунків з Росією. Мається на увазі не тільки з Радянським Союзом, а й до Радянського Союзу. І на світанку Радянського Союзу є на цій темі також достатньо багато досліджень. Тому виходить так, що на сьогоднішній день Росія вийшла в тому фільмі «Свой серед чужих і чужой серед своїх». Тобто, з одного боку, ви і сюди не вписалися, бо ви сюди викинули самі себе, да, грубо кажучи. Вас сюди пускали, вас ніхто не виганяв. Я вже розкажу, що в них третій путь якийсь. Нема особливий. Нема ніякого третього путь. Я особисто не розумію, в чому. Третій путь. Два слова, насправді. Прошу? Два слова. Дякую. Важливо те, що дійсно Валентин провів, що росіяни декларовані ними цінності не відповідають. Путін ішов звільняти Україну від фашистів і першими почав бомбити російські міста. І зараз продовжує Запоріжжя, Харків. Так. Тобто, де звільнення російськомовних? Хоча Харків був російськомовним містом. І сьогодні ми бачимо мільйони людей, які свого часу говорили російською мовою, вони переходять на українську. І вони кажуть, ми хочемо бути як французи. Да, можливо, перші дні ми будемо говорити не так класно українською мовою, як би того хотілося, але ми будемо робити. Говорити, і я знаю людей, багатьох, які мають змішане національне коріння, там білоруси, казахи, вірмени, але вони говорять українською мовою. Все, російська мова стала мовою ненависті, вбивць і катівників. Ось це перша річ. Друга річ, чому, власне, ваше питання, чому для Путіна так важлива Україна? А Путін вірить в ці старі філософські виписані догми. От він в спиті бачить, що без Києва немає Російської імперії. Вони збудували ось цей міф Російської імперії, якої насправді не існує, просто колонізаторська машина, яка нападала на інші країни під час ослаблення інших імперій. Наприклад, всі мусульманські країни, які Росія завойовувала, це після падіння якраз таки Османської імперії. Вони йшли і казали, ми вас звільняємо від мусульман. Але деякі країни казали, так ми мусульмани є. Та. Ну, ми вас все рівно звільнимо. Все одно. Ловіть, от вам... Це так само, як от, І ось це якраз таки демонстрація того, що Росія не хоче Україну відпускати, тому що все збудовано навколо Києва.
Київ, з якого почалися Путін своє. Нам тисяча років. Да нема вам тисячі років. Вам тисяча років. Візьми калькулятор і порахуй. Місці? Але якщо вони рахують, що початок із Києва, от ми для них повинні бути корінням. Ми кажемо, ми не хочемо бути цей. Ви найгірший наш стартап. Почекайте, це винахід, забув ім'я, Барановича. Дивіться, це царські філософи, які розписували усі стратегії російської державності. І ось вони виписані так. І Путін це вірить. Плюс ось ці західні меседжі, що Росія без України не європейська держава. Путін боїться йти в Азію, Путін боїться, тому що він розуміє, що його там будуть рвати на шматки, точно такі ж навіжені диктатори, як він. Він хоче бути диктатором в європейському чи в західному просторі. Там, де поважають закон, а він хоче бути єдиним брутальним з Пітерської подворотні. Все. Тому що він розуміє, що між Таджикистаном, Китаєм і Пакистаном він буде подвір'я підмітати. І він це розуміє. І тому там, де нема законів правил, він хоче бути. Якщо дозволите, оцей маніфест, буквально, це була фраза маніфест, а я, панове, вважаю абсолютно і дуже давно, от просто з початку нульових, що пам'ятаєте «Брат 2» фільм, так? Що це був абсолютно це не було кіно. Ні, це пропаганда була програмна, да, це абсолютно маніфест. І от там є про це. Пам'ятаєте, це коли там цього якогось персонажа, цього лисого його брата, питають, з якою метою ви прибули до, значить, Сполучених Штатів, от конференція, що-то там з комп'ютерних і так саме. А потім каже, його пропускають, welcome to the United States. Каже, от уроди. От оце, здається, от і є позиція Путіна, що йому всі будуть кланятися, і він буде так плювати через цей, розпальцовка. Все справа. І от на якому етапі він зараз? На якому етапі путінська тиранія знаходиться зараз? На фінальному. Вона дала тріщину 100%. Те, що Дагестан вже почав виходити на мітинги, найбільш консервативний, найбільш замкнутий, найбільш закритий, почав виходити на мітинги. Жінки виявилися найбільшими лідерами. І це демонстрація того, що в Росії почались відбуватися тріщини. Грузія, яку начебто вони думали, що за рахунок Іванашвілі вони контролюють, Грузія, уряд, який підігрував Путіну, блокував всі наші ініціативи, люди почали протестувати. Так, ми бачимо сьогодні, процеси, суспільство просто вивернуло просто росіян, які приїхали, сказали, ви окупували територію, підписуй «Слава Україні», так, говоріть, що ви проти війни. І росіяни ховаються, це бішена Собчачка бігає по барам, не знає, з якої сторони відео зняти. Розумієте? Це демонстрація того, що процеси пішли вже проти нього. Ось це СНБО, яке сидить, половина заснула, тому що їм там трошки за 80 і 90, а друга половина, я думаю, як встромити йому ножа в спину. Абсолютно. Кадиров, який постійно награє. Кадиров на Лапіна наїзд, так, і на Шойгу зараз іде. Ось це боротьба еліт уже за спадок Путіна. І це демонстрація того, що Україна стала Афганістаном для радянського, точніше, Афганістан став розколом Радянського Союзу, Україна стала Афганістаном для Росії. Для Росії. І ось ці процеси почалися, їх треба просто пришвидшувати, в це треба інвестувати. І ось мені здається, що зараз якраз такі одні еліти втікли, другі ховаються, треті російські еліти не знають, що робити. Але це демонстрація того, що сили і одного пункту прийняття рішень немає. Бункерний диктатор так глибоко заховався під землю, що його перестали поважати свої. І сьогодні, наприклад, Китай, який відчуває суперборг Росії перед собою за опівні війни, коли росіяни грали в так званого об'єктивного переговірника, і вони потім віджали мільйон квадратних кілометрів, Китай цього не пробачив. Індія, який він думає, що це його... Пам'ятають, вони записують. Який думає, що це його партнери, вони теж заробляють на Росії. Для Індії зараз супер золотий час нажитися на росіянах. Так. Аналогічна історія, що думаєте, фіни виборг забули. Але фіни вступили в НАТО, фіни обіграли їх економічно, фіни обіграли їх соціально. Всі розвиваються. І зараз завдання одне з України, це буде останній гвоздь просто в гроб Путіна, вступ в НАТО. Нам треба вступати, щоб всі бачили, що все, що до чого не береться Путін, що він цар Мідас навпаки. Навпаки. Воно перетворюється не в золото, далеко не в золото, але з повагою до наших глядачів, не буду говорити ці слова. Вони так, але знаєте, Україні треба вступати в НАТО, вступати в Євросоюз, щоб продемонструвати, що ось ця стратегія насильної цієї колонізації сили, вона хибна. Оце нравиться, не нравиться, призвело до того, що весь світ проти вас, що Україна рухається в НАТО, Україна рухається в Європейський Союз, що ми продемонстрували, що ми найсильніша нація. Ось це наша демонстрація. І ми тут повинні на цьому шляху рухатися. І те, що Путін... Пане Миколо, пане Валентин, теж. Світ проти них. Але ми бачимо в світі явища, які, змушують, м'яко кажучи, дивуватися. Останнє, те, про що ми говорили до початку цієї програми, про Нобелівську премію миру. Що відбувається в світі? Що є постаті, фігури, які не розуміють чогось?
Що відбувається? Чи це показники якихось таємних процесів? Це політична корупція в тому числі. Давайте теж говорити. Хто корумпований? Папа Римський? Да, в тому числі його оточення. Я не буду зараз кидати на найсвятішого, але є оточення, є кардинали, які свідомо ходять і розповідають брехливі речі. І заяви Папи Римського підтвердження того і демонстрації. 100%. Газпром і це. Тобто є кардинали, які працюють. Ну тобто, вибачте, коли він каже, Україна повинна йти на переговори, всі весь світ знає, що ці переговори це прихована капітуляція. Але він це говорить, і це не вперше говорить, його треба привозити сюди і нехай дивиться. Нобелівський комітет аналогічної історії, 2-3 роки тому було розслідування, що вони підпадали якраз таки там квартирами, офшорами, їх купували. Аналогічна історія. Мережа КГБшників, ще радянських і пострадянських, вона зберігається. Політична корупція Франції, Лепен, ну що вона сама з'явилася? Після падіння, ну скажімо так, падіння Путіна, чи збережеться ця мережа? Частково так. Що з цим робити? Дивіться, я думаю, що Україні потрібно говорити правду. Так. Їхня пропаганда проти української правди програє. Україна в 2014 році говорила правду, так, пройшло 8 років, і ми їх обігнали. І ми зараз, наша правда звучить гучніше. Так, вони в це інвестують мільярди. Мільярди доларів кожного року. У нас таких бюджетів немає, тому ми повинні говорити правду. Пане Валентине, як вважаєте, цей гучний провал і поразка, я вважаю, що це поразка російської армії в Україні, що це таке? Це недооцінили Україну чи переоцінили вони самі себе? Як вважаєте? Та це ж не вперше з ними трапляється. Це до болю мені нагадує іншу історію з Кримською війною. Я би проводив паралелі навіть не з Миколою II, а з Миколою І, мабуть. Ну, от зараз ми бачимо, як теж ж в Криму почали, в Криму можемо і завершити. Символічно. Це буде абсолютно логічне завершення цієї епопеї. Японія, русско-японська війна. Тобто просто ну, неадекватне сприйняття реальності. Ну, абсолютно хибна, я не знаю, там якась аналітична діяльність, прогностична діяльність. Вони самі себе ввели в оману. Ну, а в оману вони себе вбили, тому що в них так вибудована система схвалення рішень політичних. Ну, є велика наукова проблема, яка називається про роль наукових цих експертів у процесі прийняття політичних рішень. Ну, наскільки люди схильні до різноманітних упереджень, когнітивних викривлень і всьому іншому. Тобто російський кейс буде описаний явно? Безумовно, буде описаний. Ну, однозначно буде описаний. Ну, тому що коли ви вибудували таку систему схвалення рішень, коли там лише однодумці або вимушені, або реальні, ну, коли у вас немає альтернативних сценаріїв, коли вам доповідають лише те, що ви хочете почути, ну, так зрозуміло, що ви будете схвалювати абсолютно хибні рішення. Ну, ця система всюди, вона від найвищих кабінетів до поля бою, наскільки ця система, ну, як, ну, це просто як так, внутрішня властивість нинішньої системи управління Російської Федерації. Ну, коли згори йде якийсь сигнал, ну, це ж все математика, розумієте справу? Ми, от, як політологи, намагаємося пояснити людям простою мовою. Але якщо прийти до практики, то насправді це, ну, це кібернетика, як там наука про управління, грубо кажучи. Це все, ну, описується там, як проходить сигнал, да? Як сигнал проходить. Ходить в зворотньому зв'язку. Шкоди, шум, от Путін так. Сказав, да, де сигнал, де шум, де, да, тобто, от Путін сказав, що треба проводити мобілізацію. Всі ви думаєте, вперед. Що йому місцеві керівники сказали, що у них є проблеми з мобілізацією? Ні, ні, вони йому ні, доповіли, все, що мобілізація відбувається за планом. Якщо партія скаже, то треба і так далі. Да? Ну, а що ви дивуєтеся, що потім сигнал дійшов в зворотній? Відповідь – ні. Як можна відкоригувати вашу поведінку, якщо у вас немає зворотнього зв'язку, наприклад? Ну так. Ну, тобто, як, як можна навчитися грати в гольф, якщо ви, грубо кажучи, б'єте ключкою, але не знаєте, влучив ваш м'ячик в лунку, ну, чи не влучив? Ну, вам доповідають, влучив. Ну, тобто, причому при будь-яких розкладах, влучив. Ага. Ну, тому, в принципі, і далі, просто, ну, система управління. От я тільки сказав про один аспект, про купу інших моментів. Корупція. Ну, корупція, яка схавала все, згнило. Ну, тобто, Медведчук це... зараз може приїхати йому розказати про корупцію, до речі. Думаю, що він вже, до речі. Скільки вкрадено, йде потрачено.
Поки думаю, так. Да. Ага. Я думаю, що можливо інше йому треба, але те, що це буде особиста помста, і те, що це буде якраз таки інтервенція в його особистий фінансовий простір, це 100%. Я більш ніж певний, що він його повертав заради персональної помсти. Це однозначно, тому що він його втягнув в гру, в яку він однозначно програв. І ось ці всі соціологи ряжені, які носили рейтинг по 70% Путіна, і те, що сприйняття Путіна тут більше 80%, і те, що з тартами караваями будуть зустрічати. Я думаю, ось за це він захоче точно помститися, тому що Путін давно зрозумів, що Україна найбільший його програш, який став початком його кінця. І які в нього варіанти зараз? Ну, я веду до того, що останні тижні просто український медійний простір, всі користувачі, значить, чекають на ядерного. А на ядерний удар, хтось на щекавиці, хтось там десь в себе вдома. Але наскільки це ймовірно, на вашу думку? Слухайте, що які в нього є варіанти зараз? І ядерний удар. Це знаєте, мені анекдот є про те, як бабка каже діду, каже, щось каже, наша оця курка так засумувала, давай її заріжемо. А він каже: ну якщо це її розвеселить, то давай заріжемо. Абсолютно. Ну, тобто, якщо Путін думає, що він ядерним ударом може вирішити якісь проблеми, ну, то він повторює ту саму помилку, яку він зробив 24 лютого. Ну, бо 24 лютого, ну, я, наприклад, належав до тих людей, які вважали малоймовірним сценарій вторгнення. Чому? Тому що я прекрасно розумів, які будуть наслідки цього. Ну, і я, коли аналізував ситуацію, я, до речі, не помилився з наслідками. Ну, тобто, наслідки якраз достатньо чітко спрогнозував. Але просто усвідомлюючи, які будуть наслідки, ну, я був схильний думати, що людина не буде робити кроків, які призведуть до таких наслідків. Так. Тим не менше, він такий крок зробив. Але от в цьому і відповідь. Розумієш, що він не рахує, як ти. Він нелогічний в цьому. І він, ну, мені здається, що ми повинні готуватись до найгіршого розвитку. Він нелогічний, тому що... Дурничий – це така гра спеціальна. Він те, про що каже Валентин, нелогічні. Йому ніколи ні не кажуть. Останній раз його ракета не влучала, це по телевізору, там, я не знаю, там, в 2001-2002, коли вони там... Після цього, коли приватизували всі телевізори, і всі чиновники були підібрані ним, як би ракета не стріляла, вона влучає. І от те, що вони вчора там розбили винний магазин в Запоріжжі, йому доповіли, що там найбільший завод з виробництва українських ракет знищено. Да, ось в цьому відповідь. І я думаю, що це якраз таки в цьому і ховається, що він нераціонально зараз шукає. Він думає, що от ядерна зброя – це така погроза, що весь світ здасться. Перший, хто не здається, це українці. Світ, може, піздався. Але ось цей пазл українськості в елітах світу і тих, хто приймає рішень, от він не дає здатися. Чи хотіли б нас здати на відкуп? Да, хотіли б. Чи хочемо ми, щоб нас здали? Ні, не хочемо. Ми будемо битися. Ми будемо захищатись. Ми будемо йти в атаку. І те, що Путін думає, що він нас залякає, нас не залякає. Але чи може бути цей удар? Так, тактичний може бути. Треба їхім захист купувати, і ліки зараз купувати, все. Треба готуватись до цього. Але є одна проблема, вона найбільша для Путіна. Ми ядерний удар переживали. У нас був Чорнобиль, а він не переживав. І він його не переживе. Ось це якраз таки запорука. Дві нації в світі переживали ядерну катастрофу. Ми і японці. Але японці отримали удари за те, що вони піднімали тему фашизму, за те, що вони вбивали десятками мільйонів людей. Українці цього не робили. Українців нема за що стріляти ядерну зброю. Тому треба піднімати питання, як поляки підняли. Давайте спільне використання. Спільне використання з американцями, з британцями. А чому ні? Вибачте, ми віддали свої ракети росіянам, американцям. Чому ми зараз не маємо права своїми ракетами захищатися, вибачте на слові, від наших ракет, які сьогодні стоять в Росії? Давайте піднімати Будапешт. Давайте про це говорити. Ми не повинні зараз мовчати. Загрози і погрози більш ніж реальні. То нам не треба, щоб потім розводили руками і казали, давайте розміщувати тоді тут, щоб вони знали, що ці речі, які підписуються, що вони мають значення. Тому що вони зараз, Матвієнко каже, давайте переговори, подивимося один в одному очі, підпишемо якісь бумажки. Так давайте піднімемо старі бумажки, які підписували, і тоді почнемо по них працювати. Я думаю, що нам треба посилюватися цивілізованими методами. Ми не Пакистан, ми не Іран, ми не будемо робити чорні брудні бомби. Але і віддавати наші атомні станції, чи отримувати ось ці погрози, ми теж не повинні. Є політико-дипломатичні інструменти посилення себе. І НАТО – один з таких речей. У нас залишається буквально 5 хвилин. Хотілося обговорити ще таке. Де судитимуть Путіна? В Гаазі? Чи потрібно створювати спеціальний суд, який вже Зеленський запропонував створити? Чи вишикується низка, ціла черга з тих, хто хоче засудити Путіна? Ну, наприклад, у нас є MH17, там родичі і так далі, ну, окрім українців, звісно. Як вважаєте, хто буде судити і де буде? Чи буде це спеціальний трибунал? Так, а він всі спеціальні. Ну, всі міжнародні трибунали, які створювалися, вони спеціально створювалися. Просто їхня локація перебуває в Гаазі.
Як вважаєте? Тобто це географічна і юридична. Так, потрібно, можливо, зробити якийсь трибунал в Україні. Ну, були такі пропозиції, якщо пам'ятаєте. Чому наша влада зараз пропонує створити ще один спеціальний, зараз точно процитую, спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України? Тому що це неминуче буде підсумок цієї війни. Ну, тому що те, що скоїла Російська Федерація, це є злочин. Ну, тому що вони зазіхнули не лише на територіальну цілісність і державний суверенітет України. Ну, вони зазіхнули, знову ж таки, на норми міжнародного права, на правила цивілізованого співіснування. Ну, тобто вони відкрили ящик цієї Пандори, скриньку. Якщо далі буде так продовжуватися, то світ стане дуже небезпечним місцем. Ну, відповідно, це необхідно репресувати. Ну, для того, щоб всі зрозуміли, що такі моделі поведінки є неприйнятними. Щоб ніколи знову. Ну, от росіяни повинні, це от розрив свідомості між ніколи знову і можемо повторити. Ну, так. Ну, тобто, от логіка. А людство, а з іншого боку, людство хай визначиться, що воно хоче. Так, людство хоче тому, повторити, буде чи знову, ніколи знову. Тому що ніколи знову перше вже було. Було два рази, бо ще третій раз не було. І Ангела Меркель, яка починала з ніколи знову, робить заяву про те, що треба мир без Путіна неможливий, треба почути Путіна, зберегти. Меркель з пенсії прибігла і вискокує чи не щодня, щоб заявити щось там, що з Путіним. Я думаю, що голова пенсійного фонду Меркель – це Путін, а пенсійний фонд називається «Газпром». Тому що так лобіювати відкриту Путіна, не соромлячись і знищуючи свій, насправді, велетенський політичний спадок. Так. Після Конрада Денаура, перший прем'єр-міністр, який так довго перебував при посаді. Та і Путін сьогодні теж перше після Брежнєва стільки перебував. Це не робить його великим політичним діячем. Але в Меркель був спадок. От сьогодні цими заявами вона цей спадок перекреслює. Більш того, вона показує, на чиїй стороні вона сиділа ось цих так званих мирних перемовинах в Мінську. І на кого вона тиснула для того, щоб Путін отримав свою перемогу. І дивіться, останнє буквально. Я думаю, що зараз, який це буде суд, неважливо. Ага. Це деталі. Головне, щоб він був, щоб українці дотиснули. Так. Точно так же, як і генерали гітлерівські відповідали. Точно так же, як відповідали за балканські злочини генерали. Ось це наше знання. Пройде рік, два, п'ять, десять, неважливо. Але ми повинні змусити їх відповідати. Для того, щоб в майбутньому це не повторювалося. Ну, я думаю, що якщо навіть хтось не доживе до суду разом зі своїми дітьми, як Геббельс, зі своєю родиною, нас це теж влаштує. А скажіть, будь ласка, останнє буквально питання. Путін зникне. Це вже вирішено питання. Якимось чином? А що буде з тою територією? Як з нею співіснувати? Територія точно нікуди не подінеться. От як площа просто. Чи буде там, чи збережеться Росія після Путіна? Чи можливо взагалі постпутінська Росія зараз? І що нам з нею робити? Як вибудовувати, чи не вибудовувати, чи збудувати мур? Як ну, якось німці з Ізраїлем вибудували стосунки. Ну, якось американці з японцями вибудували стосунки. Я не хочу дисонувати загальною думкою, да, яка так, нараз панує в екзальтації воєнного часу. Які варіанти були? Але треба розуміти, що наш інтерес полягає в тому, щоб на тій території або сформувалася держава і політичний режим, який не буде становити для нас загрози, чи це є можливим, питання дискусійне. Або питання про те, в який спосіб той постросійський простір, знову ж таки, оформити якимись політичними режимами, які, знову ж таки, не будуть становити загрозу для цивілізованого світу. І на сьогоднішній день світ вже має відповіді на такі запитання. Причому як успішні, так і не успішні. Бо ми повинні розуміти, що коли падає якийсь політичний режим, ну, то іноді це відбувається як Радянський Союз. Да? Тобто, в принципі, достатньо цивілізований спосіб, ну, при тому, що це була дійсно велетенська держава з величезними, ну, потенційними загрозами і конфліктами. А може бути як в Іраці. Ну, або може бути як в Сирії. Ага. Ну, якщо хтось думає, да, що зараз сидять американці чи німці, да, і вони в будь-яку ціну готові розголити Росію і там мати Ірак, то ми дуже неадекватні люди. Тобто треба розуміти, що розвал Росії, ну, і падіння путінського режиму також містить собі певні загрози. Тобто треба розуміти, що існування путінського режиму це вже на сьогоднішній день явна загроза, ну, з якою ніхто миритися не буде. Бо нинішня Росія – це Аль-Каїда з ядерною зброєю. Це ІДІЛ з ядерною зброєю. Миритися ніхто не буде. Але водночас люди розуміють, що падіння цього режиму, ну, також містить собі величезні загрози. І нам ми повинні також це розуміти, що на нас це теж може хвиля докотитися, коли це все, ну, схлопнеться. Тому я схильний думати, що Росія в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні,
існувати не буде. Да? Тобто, як мінімум, денацифікація в повної мірі, денуклеаризація, дерешизація. Територія якісь втратить? Є ймовірність? То це не є принциповим питанням. Ну, території, ми зараз, коли ми говоримо про території, ми уподібнюємося росіянам. Ага, ну, 21 століття на дворі, тобто нема феодалізму більше, розумієте, не за землю люди воюють зараз, а вони досі території ділять. Ну, коли створювали Європу, до речі, то всі ж мало хто знає, що Європа – це об'єднання регіонів, а не держав. Ну, і якраз завдяки тому, що там створилося гомогенне право, да, правові норми, якраз і зменшило купу міжетнічних, міжнаціональних конфліктів. Бо в Європі хватає територій, да, там, де французи, Страсбург, да, чому взяли столицю? Тому що це була якраз конфліктна територія між Німеччиною і Францією. Вони там 500 років воювали, грубо кажучи. На сьогоднішній день когось це хвилює? Ситуація в Австрії, в Швейцарії, Італія, да, купа там територій різними мовами говорять. Це є проблемою для них? Наразі нема проблеми. Тобто виявляється, що можна говорити такою мовою і жити в межах іншої держави, абсолютно з цього приводу не паритися. Ну, але якщо ми зараз почнемо думати якимись категоріями 13 століття, ну, тоді, да, тоді повинні там думати. Хоча я не виключаю і є практично впевнений, що рано чи пізно народи, які на сьогоднішній день населяють Російську Федерацію, вони перебувають на різних етапах свого розвитку. Це також треба усвідомлювати. Тобто тувінці і татари на різних рівнях національної самоусвідомлення перебувають. Чи якути, там буряти, чи там і калмики, грубо кажучи. Але рано чи пізно дехто вже дозрів. І я не думаю, що вони відмовляться від можливості, якщо їм така випаде, ну, визначити право на територіальне державне самовизначення. Деякі народи на сьогоднішній день поки що до цього не дозріли. Їхні еліти просто до цього навіть не дозріли. Але вони також можуть дозріти. Тому це дещо подібна ситуація, як з Османською імперією. Стара, хвора людина на берегах Босфора. І коли вони розвалилися, то від того, в принципі, Туреччині не стало гірше. Так само, як і не стало гірше тим народам, які з неї вийшли. І Радянський Союз так само, до речі. От те, що вони переживають як трагедію, ну, для нормальних людей навпаки це прекрасно. Тобто ми здобули свою незалежність, Балтійські країни, соцтабір, ну, нормально побудували життя. Тому і для пересічного росіяна, от остання теза, яку вони повинні зрозуміти. Для них, для пересічного росіянина, припинення існування путінського тиранічного режиму, терористичного, навіть по відношенню до своїх власних підданих, і до тих народів, які населяють Російську Федерацію, це є можливість. Ну, це є шанс, зрештою, побудувати життя, яке гідне. Життя у 21 столітті, а не існування в якомусь архаїчному суспільстві з забитими, забиченими і в злиднях. Ну, на чому я і пропоную коротко, завершити. Коротко, на завершення, коротко, та, дивіться, нам повинно бути все рівно, що там в Росії. Ми повинні бути сильними, захищеними і багатими. Так. От нехай краще не думають, як на нас напасти, хай заздрять. Розумієте, ось це наше завдання, ну, в цьому сенсі не все рівно, вкладати, так? Вкладати в свою державу. Нам, от те, що за кордоном, от хай займаються. Ми повинні просто бути сильні і захищені. Якщо ми в НАТО і в нас є, наприклад, спільне використання ядерної зброї, нам все рівно, що в них відбувається. Абсолютно. Якщо ми, наприклад, маємо супердоходи, нам все рівно, яка в них зарплата. І друга річ про розпад Росії чи не розпад Росії. Розумієте, в якийсь момент є держави, які виходять на рівень фашизму, коли до них потрібно використовувати певні міри. Чому Німеччину розділили? Німеччина потребувала того, щоб бути покараною. Росія теж вимагає сьогодні бути покараною. Так, в Німеччині це стало цивілізовано. Радянський Союз і Захід взяли її, розділили. Покарали, що зараз пройшло 80 років, і німці не хочуть нічого робити. Аналогічна історія може бути між Китаєм і Сполученими Штатами. І знову ж таки, чи можливий ядерний розподіл цивілізованої держави? Так, можливий. Тому насправді однозначно. Так. Тому зараз не треба лякатися, що там Росії без Путіна не буде. Буде Росія без Путіна. Вона була без Путіна і буде. Чи в таких кордонах? Ні, не в таких. Чи буде парад суверенітетів? Так, буде. І ми забили найглибший клин от в початок цього параду суверенітетів. І насправді найбільше для звільнення народів Російської Федерації, тюрми народів, зробила Україна, яка вже не була ні в складі Радянського Союзу, ні Російської імперії. От на цьому точно можна завершувати нашу сьогоднішню розмову. Я вам дякую, панове. Дякую. Це цікаво і, сподіваюся, корисно. Я нагадаю, що в гостях були Валентин Гладкий, політичний експерт, і Микола Давидюк, політолог. Дякую вам ще раз. І не вітаємо з днем народження того, хто його святкував. Ну, в кого воно 7 жовтня. Вітаємо, окрім Путіна.